Поки що ажіотажу з квитками на автовокзалі Тернопіль немає, розповідає диспетчер Марія Чернявська. Проте попереду травневі та великодні свята, тому людей закликають завчасно спланувати свої подорожі, щоб уникнути черг і ажіотажу з квитками безпосередньо перед святами. Ми вже наперед знаємо, бо ми всіх власників і парків всі питаємо вже заздалегідь, чи як вони планують передсвяткові, навіть на свята. Ми вже таке знаємо. І тому, значить, заносимо в комп'ютер, що буде, а що не буде. І людина може собі спокійно придбати і вже не переживати. Собі прийшла на той день, на ту годину і сіла і поїхала щасливо. Практично в кожному напрямку Тернопільщини на свята планують залучати додаткові автобуси. Додатково ми залучили всіх приватників маршрутів, і кожен приватник написав таку заяву про надання додаткових ще автобусів. Наприклад, Шумський їде 11:25, буде давати він свого, власник буде давати свого автобуса і ще одного. Значить, 29 місць продаємо заплановано, плюс ще 29. Так що ми зможемо перевезти всіх людей без ніяких труднощів, я так думаю, не було і не буде.